Це авто рятувальників. На ньому сьогодні з 9:30 до 12:30 вони їздили містом з колонками, через які звучали рекомендації щодо дотримання карантину. Просимо вас не виходити на вулицю без нагальної потреби, не відвідувати місця скупчення людей. Під час перебування на вулиці одягати захисні маски, зберігати дистанцію між людьми не менше, ніж 2 метри, та дотримуватись заходів особистої гігієни. Подбайте про близьких та рідних людей літнього віку, забезпечивши їх усім необхідним, аби їм не довелось виходити на вулицю. Вони їдуть вулицями Острозького, бульваром Шевченка і Руською. Ці поради від Міністерства охорони здоров'я України, каже речниця пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. За її словами, їх будуть транслювати щодня на вулицях міст обласного значення Тернопільщини та по радіо під час карантину до 3 квітня. Ми об'їжджаємо усі вулиці міста Тернопіль та повідомляємо людям про небезпеку та застерігаємо їх від перебування на вулиці, від скупчення, від контактів між собою, щоб запобігти поширенню коронавірусу. Такі оповіщення здійснюються як в місті Тернопіль, в районних центрах та в містах обласного значення. Ми будемо періодично здійснювати таке оповіщення, також застереження записано на носії і поширено по місті Тернопіль через вуличне радіо, через екрани, які влаштовані в маршрутках, на зупинках та в інших місцях. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.